Для просування моїх студентів по траєкторії успіху, я і корпорація Microsoft радимо починати з освоєння фундаментальних курсів 900-ї серії. AZ900 це базові знання концепцій хмарних технологій загалом і Microsoft Azure, зокрема. Це ядро екосистеми Microsoft, що розташовано на усіх континентах. Якщо ви бажаєте підвищити продуктивність, спростити співпрацю, захистити свої дані та оптимізувати комунікацію. То вам сюди. sa 900 Якщо ви хочете вивчити основи безпеки, відповідності та ідентифікації у хмарних і пов'язаних службах Microsoft у парадигмі Нікому не довіряй, опанувати найсучасніші інструменти та технології кібербезпеки, то це ваша траєкторія успіху. AI-900. На цьому курсі ви отримаєте найактуальніші знання зі штучного інтелекту, а в лабораторіях Azure навчитеся працювати з інструментами, що дозволяють впроваджувати рішення на практиці. У сучасному цифровому суспільстві існує багато трильйонів структурованих і неструктурованих даних. Перетворення цих даних в знання є першочерговим завданням інформаційного суспільства. Хочеш стати data scientist і закривати вакансії, які користуються попитом на, на ринку праці, тоді це місце для вас. PL900. Цей ресурс познайомить вас з можливостями Microsoft Power Platform, яка містить Power Apps, Power BI, Power Automate, Power Virtual Agents та Power Pages.